прямо зараз із серця країни. Програма «Через що». Сьогодні до нас у гості прийдуть маленькі актори великого кіно Данило Каменський і Єва Кошова. Музична родзинка шоу. Заслужений академічний симфонічний оркестр Українського радіо. Зустрічай, Майкл Щук. Мати такі ж самі вуса, як у нашого ведучого, мріє сам Павло Зібров. Добрий вечір, Україно! З вами я, Майкл Щур. Це шоу про жінок та з жінками нашого маленького, але досить гордого шоу-бізнесу. Залишайтеся, буде цікаво. З нами є оркестр радіо. Давайте їм поаплодуємо. Феноменально грають. Диригент оркестру пан Володимир. Мене дуже часто питають, чому ти, канадський журналіст, приїхав в Україну робити своє вечірнє шоу в Україні з зірками? Я відповідаю дуже просто. В Україні унікальний шоу-бізнес. Справа в тому, що зірки самі дивовижні. Тільки в Україні найпопулярніший співак – танчурист. А найпопулярніший актор – співак. Найпопулярніший мер – це боксер. А по-друге, самі українці – унікальний народ, який має дуже тонкий музичний смак. Українці хвалять музику онуки і Дорна і при цьому слухають Потапа і Сердючку. Це чересчур. Гупайте в долоні, ми починаємо. Друзі, сьогодні зі мною програму буде вести новий співведучий, бо старого Девіда ми звільнили. Просто від нього було надто багато шуму, а користі мало. Отже, зустрічайте мій новий колега Ніколас Кейдж. Він фантастичний ведучий, він плоский і картонний. До речі, критики, подивившись його останні фільми, вважають те саме. Спасибі, Ніколас. Ховайся під стіл. Зовсім недавно вийшов у прокат і відразу ж побив касові рекорди наш український фільм у жанрі фентезі «Сторожова застава», головні ролі в якому виконали Данило Каменський і Єва Кошова. Мені дуже кортить вже тут їх побачити у себе в студії, тому зустрічайте Данило Каменський і Єва Кошова! Привіт. Привіт. Дякую, що прийшли. Звертайся. Одного разу достатньо, я думаю, хіба другий фільм знімете. Це люди, які 2 роки тому не побоялися знятися у фільмі українського виробництва. Вам не було страшно 2 роки тому? Чесно? Трішечки. Чому? Ну, по-перше, це наш перший досвід зйомок, і тому трішки хвилювали, звичайно. А так, ми віримо в українське кіно і сподіваємося, що воно буде ще краще і краще. Я пропоную зараз подивитися трейлер, так? Давайте подивимося трейлер до фільму «Сторожова застава». Посланець з майбутнього зійде на землі древні і відкриє джерело сили невичерпної. Нарешті, ми непереможні. Або ти зробиш призначене, або вона вмре. Серцем до серця. Серцем до серця. Землі. Вистоїмо! Тільки з трейлеру, я підозрюю, вас не всі будуть пізно, треба фільм дивитися. Так. Даниле,
Яким чином ти потрапив у кіно? Я взагалі просто кинув заявку в інтернеті. Кинув заявку в інтернеті? Так, на сайті Акмадасі кинув заявку, сказали, окей, ми назву сайту запікаємо. По фото ти підходиш, приїжджай на касних до Києва, я сам з Полтави. Ну, я приїхав, там було десь близько 400 хлопчиків. Тобто в тебе зараз 399 ворогів? Так. Як тобі з цим живеться? Чесно? Не знаю. Ну, тобто реально, в Україні є 399 хлопчів, які думають, на його місці мав бути я! Можливо, можливо. Але хейтерів і так повно. Так. Єва, як ти потрапила в це кіно? Я просто познайомилася з кастинг-директором, яка запросила мене. Через знайомство? Так. Ну, дивися, хлопець старався, в нього конкуренція була, а ти? Мене просто запросили на кастинг. І там нікого не було? Ні, там була дівчатка і був один хлопчик. Спочатку вибирали... Чекай, чекай, чекай. Ти знав, в який фільм тебе запросила? Тебе міг бути хлопчик, з яким ти мав чулуватися. Ні, хлопчик, який просто був партнером для кастингу. Окей, давай зупинимо, бо ми все глибше і глибше заходимо в якусь незрозумілу штуку. Про те, як ви готуєтеся до фільмів. У кожного актора є якийсь свій метод. Наприклад, Хіт Леджер на роль Джокера, він закрив ще на місяць у готелі, щоб підготуватися. Ти знав про це? Звичайно. Крістіан Бейл для фільму «Машиніст» він скинув 28 кілограмів. Єва, у свої 12 років, коли ти почала зніматися, да? Як ти готувалася до ролі? У мене була верхова їзда. З тренером? Так. Місяць верхової їзди. Так. Зі мною теж. Так, він також тренувався. Ти ж на роль хлопчика йшов. Так, але на конях потрібно їздити усім. Окей. Ти теж вчився? Так. Місяць ви вчилися їздити так, верхи? Так, ми вчилися верхи їздити. Падали? Звичайно. Я ні. Я дважі. Серйозно? А чому? Не знаю, я якось трималась міцніше. І ще мені кінь одного разу на ногу наступив, після цього я вирішив застрахуватися. Так. А ти ніколи не бродила по щебеню босими ногами? Ні. Але... Стрибала через вогонь? Ні. Ловила карася у Дніпрі голими руками? Ні. Як тебе взагалі готувала до цього фільму? Я перша потрапила на справжню заставу. Перша потрапила на що? На заставу справжню, на фортецю. Кіт мав першим потрапити. Перша зі всіх героїв, зі всіх акторів, я побачила нашу стражу заставу. Ага, ту, яку знімали у фільмі? Так. Ага. Це серйозна підготовка. Це серйозна підготовка, так. А ти як готувався, крім того, що ти на коні? Ні, ну теж, верхова їзда, фехтування, і ще були... Фехтування було? Фехтування, так. І ще у нас з Євою були уроки акторської майстерності. У Єви були? І у мене теж. А, окей. Я і Єва, ми одне ціле. Ні. Так розбиваючі серця молодих хлопців. Ще у фільмі ви цілувалися? Так? Так. Ви на повному серйозі цілувалися? Ну... Так, нам спрем в рот пшикали перед цим. Перед цим. Дезінфекція. Так. Були якісь ризики, чи що? Ні, профілактика. Окей. А сцена поцілунку знімалася 23 рази. Угу. Так. Чому так довго? Данило, чесно? Тільки чесно. Так. Тільки чесно. Так. Ти спеціально псував дублі. Ні, ну, може трішки, але в основному просто світло заважало, потім там Єва маленька, я високий, і там і ще там по камері трошки по світлу, муха в кадр залітала. Ну, звичайно, проблема у всіх інших. Я ні, ви що? Єва, а твої батьки, він питав дозволу у батьків перед тим, як тебе цілювати? Ні. Ми взагалі тоді не спілкувалися. Так. Ми в перший період зйомок, коли знімали поцілунок, так, ненавиділи один одного. Так. Серйозно? Чому? Через чому? Спрей? Ні, не в цьому справа. А в що таке? Він до мене загравав. А мене це бісило. Ах, ти ж! А ти його... Це неправда. Це правда, так Єва. І було. Ні, ну... Її хлопець знав, що ти до неї загравав? У неї не було хлопця. Єва, в тебе був хлопець? Не було. На той момент не було. А потім вже зіркове життя. Алло, Бред Піт. Він старий. Кейдж, ти чув? Бред Піт старий. Ой, але насправді у нас є...
ти там мухи не так літали, залетіла траєкторія, мухи не та, світло не так лягло. Ми насправді побачили причину, чому у вас 23 дублі було в твоєму інстаграмі. Ти не вмієш цілуватися. Дивись, що це таке? Тут язиком в щічку, тут... Ой, перепрошую. Тут ти просто цілуєш через волосся в вухо. Моя тобі порада, навчись цілуватися. Помідор візьми, я не знаю. В інтернет залізь, ти знайшов там погані слова в інтернеті. В інтернеті там є самовчитель, як правильно цілуватися. Я вмію. Показати. Так, ні, не треба мене на виклик викликати. Та я не тебе. Ні, ми підписали про дозвіл з батьками Єви тільки на зйомки. Ми далі не підписували, окей. У вас фільм про минуле. Що ти нового дізналися для себе про минуле України? Те, що було дійсно складно жити. І... Чекай, про минуле, не про теперішнє. А, ну я ж кажу, про минуле. Не було смартфонів, не було зв'язку. Так, це найбільша складність, було, я знаю. Не було нормального душу, туалету. І, окей, продовжуючи тему історії. Не було душу, туалету. До речі, в якому ви році народилися ти? 2000-й. Єва? 2002-й. Так. Ми починаємо рубрику «Шалені 90-ті». Я вам показую фотографію в цій рубриці і даю варіанти відповідей. Ви вибираєте. Окей. Добре. Готові? Так. «Шалені 90-ті». Звичайно. Що це таке? Варіанти. Радянський спінер, металеві фрізбі і ваш варіант. У мене друга така була дома. Це ти на неї сідаєш і крутишся отак от. Це для фітнесу, напевно. Ти сідаєш і крутишся. Це для фітнесу. Як ти думаєш, які м'язи ти так тренуєш, сидячи, крутячися? Думаю, сідниці або голені. Не знаю. Не знаю. Правильно. Все дуже так. Просто. Що це таке? Клавіатура, оголошення в під'їзді і ваш варіант. Знаєш? Це просто... Чекай, не кажи варіанти. Мені зараз цікаво, що вона скаже. Як ти думаєш? Я не знаю. Це підказка, це букви. Ну я зрозуміла, там літери є. Так, є. Дві точно. Це якось перемальовувати? Так, це трафарет! Молодець! Трафарет. Трафарет. Так. Це супер, гра майже. Це важкі питання вже пішли. Титановий бюстгальтер, CD-плеєр і твій варіант. Можна я? Давай. Це робили печиво з нього, так? Так, це правильно, молодець. А ти більше бувай на кухні. Сексист малий. Що це таке? Електролічильник, двозонний, кардіостимулятор. І твій варіант. А навіщо називати два попередніх варіанти, якщо вони неправильні? Я казав, що він нас розкусить. Окей, ну це, напевно, будильник. Ти дивіться, подивись на Єву, вона реально напружилась. Бачите, її раз обличчя? Я не знаю. Ну, будильник. Це пейджер. А що таке пейджер? Що таке пейджер? Так. Батьків у наступну програму сюди. Пейджер, він не знає, що таке. Все? Це колись, коли було тільки смски, ще не було альо. Оце було єдине, як було. Такі були часи в 90-х. Оце про минуле. Жорстко. Альо, оператор, напишіть, будь ласка, смску Данилові, що його чекають на програмі через щур. Оператор каже, у вас крапка не поміщається. Ну добре, давай без крапки. І тепер найскладніше питання. Воно на звук. Вам треба вгадати, що це за звук. Готові? Так. Точно? Так. Напружили вушка. Ось він, оцей звук. Це
Це не те, що ви подумали, діти. Це «Зоряні війни». Окей, є три варіанти. Це такі звуки видає дельфін у шлюбний період. Серйозно? Є один з варіантів. Це нова пісня Івана Дорна. Такі звуки видає Іван Дорн у шлюбний період. І ваш варіант. Ну, звичайно, наш варіант. От молодець. Я навіть не знаю, це, блін. Ого. Це Тетріс? Близько. Такі звуки колись видавав модем, коли з'єднувався з інтернетом. А був інтернет? Був інтернет. Відпочивай більше. Окей, дякую вам. Це була рубрика «Шалені 90-ті». Ви знаєте, що ваш фільм за перший же тиждень прокату заробив 8 мільйонів гривень? 8 мільйонів гривень за один тиждень! Ви поставили рекорд України? Дякую. Куди ви далі будете рухатись? Є вже якісь пропозиції? Голівуд, я не знаю, Європа, Укрзалізниця? Я вас прошу. Ні. Але ми в цьому плані як Хатіко. Як що? Як Хатіко. Чекаємо. Чекаємо. Ні, ну, життя воно таке, спочатку ти на червоній доріжці, а потім ти працюєш текілажником на концерті Олі Полякової. Ти працюєш? Так. Серйозно? А ти заробляєш гроші? Так. Там більші гроші платять текілажникам, чи хто? Ні. А ти сам пішов? Для чого ти пішов? Сам пішов, гроші потрібні. 820 гривень в наш час це гроші. За скільки? За яку роботу? За просто на концерті ти тягаєш екрани, які будуть на сцені. У нас є три екрана. Можна до тебе звертатися, якщо буде допомога? Можна, я тільки за, чесно. А зараз ми перевіримо ваші акторські здібності в нашій наступній грі. Перевіримо, наскільки ви актори. І я теж, наскільки не актор. Є така чудова гра, називаючи «Крокодил». Її суть полягає у тому, що один пантомімою показує щось, а другий відгадує. Ну, ви знаєте, так? Але грати ми будемо не в простий крокодил, а у кінематографічний. Отже, наша рубрика «Крокодил-дил-дил. Мотор!» Це, звичайно, пантоміма. Треба буде дивитися на екран, і там буде показано, що треба показати. Один з нас по черзі буде показувати, і ми будемо разом відгадувати. Ми починаємо з мого співведучого. Ніколас, ти готовий? Ми на екран не дивимося. Що? Ніколас, показуй, якщо бачиш. Вгадуємо. Він мовчить. Мовчання. Мовчання. Кіно, мовчання. Ягнят? Мовчання ягнят! Є! Ніколас, дякую. Серйозно? Тобі. Мовчання ягнят. Все, Данило, тепер твоя черга. Ніколас, бере. Давай з нами тепер відгадуй. Окей. Ніколас буде тепер відгадувати. Бачиш, він теж невисокий зростом. Як а і, це як його справжній зріст? Ні. Так. Так? Кейдж, на тебе вся надія. Оу. Зомбі? Ні. Годзіла. Гра престолу. Ти залицяєшся до когось? Це я в грішний період, але не зараз. Схоже, так? Так. Тому на тобою не зустрічалася. Це дракон. Я не знаю. Динозавр. Динозавр. Парк юрського періоду. Дякую. Єва, твоя черга. Давай. Волосся. Волосся. Голова. Красуня. Я. Не красуня. Єва. Зачіска. Каре. Модель. Що? Як можна з оцього вгадати назву фільму? Добре. Я не можу розмовляти і показую ненормальні рухи, тому що назва фільму – це я побритий на лисо, лисий орешек крепкий, да? Так! Да? Серйозно? Як ти з чого вгадав? Я не розумію. Ви зрозуміли, як ви? Окей, тепер моя черга. Що? Що? Це щось нормальне?
Я зараз не знаю, це взагалі легально? Це щось незаконне? Кримінальне штиво. Зараз. Зараз. От підставили мене кучу. А я потім з вашими батьками буду пояснювати, так? Значить, дивиші. Я. Ти. Джентльмен. Я джентльмен. Кінсмен. Вона. Я. Вона. Oh. Вона велика, красива. Oh. Пастух. Це німецьке кіно? Це взагалі законно? Власне, про те було питання. Романтика якась. Окей. Таке не можна дітям показувати. Ну, не знаю. Нас просто в ефір не пусть, якщо я покажу. Я не знаю. Пірати Карибського моря. Там романтична сцена. Я не знаю. Титанік там. Дітям до 18 чого не можна дивитися? Стражова застава. Та, молодець, дякую, Данило. Дякую, Данило, дякую вам всім. Це була рубрика. Це була рубрика «Крокодил, дил, дил, мотор». Давайте подякуємо нашим акторам за те, що вони там зіграли. Ніколас, ти був фантастичний. Це були Данило Каменський і Єва Кошева. Привітаємо їх. Дуже дякую вам, що ви до нас прийшли. Отже, це все на сьогодні Україну. Я ще перед сном пройдуся по калюжах, посиджу під вербов і заскочу у фастфуд за чізбургером. Це був Майкл Щур, канадійський голос України. І я кажу вам, гуднайте, рідненькі, а поки що засинайте під пісню гурту «Настя зникає». Стіни.
стіни. Залиш тим, коли